паралельно я працюю також в техніці ваш, акварель, ну, олійна техніка. Тобто я намагаюся працювати різними техніками, але, звичайно, найближче, така от моя улюблена – це техніка пастель. І я працюю, в мене і пейзажі, і натюрморти. Намагаюся просто передати ту красу, яка нас оточує. І мене вона захоплює. І якщо ця перегляд цієї виставки трошки відгріє ваші душі, подарує хвилини якоїсь радості, надії на краще, що я буду дуже щаслива. За вікном чаклує весна, дивобраю зелених чар, і мелодії віддає нам. На вустах, як п'янкий нектар, а на серці тремтливий щем, десь у скронях пульсує кров, то заплаче небо дощем, а то сонцем сміється знов. Щось незриме бентежить сни, я подвічний закон життя, відчуваю подих весни, я її непокірне дитя.